привіт! Ви гралися коли-небудь з кінетичним піском? Звісно, так. Я також. А ви знаєте, що кінетичний пісок – це найяскравіша ілюстрація властивостей неньютонівських рідин? Пропоную створити його власноруч і поміркувати, поки будемо гратися. Візьмемо тацю, пінку для гоління і пісок. Змішаємо пісок з пінкою. І нумо ліпити! Отже, властивість неньютонівської рідини полягає у наявності зв'язків між молекулами, які змінюються непропорційно силі і швидкості зовнішнього впливу. У нашому випадку наочну роль молекул виконують піщинки, а роль зв'язку – пінка. Ми можемо наліпити з цього піску що завгодно і як завгодно змінювати його форму. А якщо залишимо на деякий час, він розсиплеться. Навіть не розсиплеться, а розпливеться. Раджу повторити. Отримайте задоволення і гарну іграшку. До того ж, дуже приємний аромат.